Сльозогінним газом та гумовими кулями поліція Стамбула розігнала марш ЛГБТ-спільноти. Люди вийшли на вулиці міста попри заборону влади влаштовувати прайд. Групи правоохоронців бігали за протестувальниками, стріляючи під ноги. Щитами розганяли навіть відвідувачів літніх кафе уздовж вулиці, де мав відбутися марш. Є затримані. Місцева влада каже, зробили це з міркувань безпеки, адже на учасників могли напасти їхні опоненти – праворадикали.